Маргарита, доброго дня! Радий вас бачити, що в нас є така сьогодні можливість зустрітися хоч онлайн, але в ті часи то добре, що є онлайн, і ми можемо поспілкуватися, а найголовніше передати свій досвід, як досягти успіху, чи можна у вас взяти ту формулу, як розвиватися і досягати своїх цілей. Добрий день, я теж дуже рада, що ми можемо поспілкуватися. Добре, що є і час, і можливість, і спокійно. Правда, сьогодні тривога була по всій Україні, так що трошки не так спокійно, як хотілося. Я не можу сказати, що я та людина, яка досягла прям таки успіху, але якщо б мені це розказали, коли я ще була студенткою, то я думаю, що моє навчання пройшло, може, трошки швидше, може, я б там десь щось зробила краще. А чому ж ви вибрали ту професію? Давайте почнемо з дитинства. Не знаю чому. Це була навіть не то, що мрія, я просто якось так, коли почала усвідомлювати, ким я повинна стати по життю, я зрозуміла, що я буду хірургом. Ніким іншим я взагалі себе не уявляла. В мене немає жодного родича взагалі лікаря або пов'язаного з медициною якось, то для моїх батьків було так, дуже сюрпризом, таке моє бажання. Мама навіть хотіла мене відмовити та домовлялася в прозектурі, щоб мене взяли на аутопсію. Я побачу, там злякаюся і скажу ні, не буду. Мама мріяла про балет. Я закінчила балетну школу, і мама мріяла, що я далі піду там в хореографічне училище і буду танцювати. Я так розумію, що виходить, да? Комбінувати і хобі. Я пішла на ту аутопсію, там була аутопсія людини померлої від туберкульозу. І мені дуже цікаво розповідав патологоанатом, як там і що. І я була просто у захваті, прийшла додому і сказала: мама, це просто клас. Тому батьки усвідомили, що на них чекає вступ до медичного вузу. Але на той момент то було таке випробування для моєї родини, тому що бюджет родини так не був запрограмований на вступ до медичного вишу. Але нічого, все склалося, все було якось так. Склалися, напевно, ті зірки, що потрібно. І я не жалкувала жодної миті. Я розумію, що це моє. Тоді є по поводу навчання питання. Чи достатньо знань в університеті, то, що ви пройшли? Треба так ще зазначити, що я навчалася, я закінчила у 2008-му, тобто це минуло вже 15 років, навіть більше. Може, зараз щось змінилося. Але на той момент навчання, як на мене, дуже, є якась база, яка класна, є професори, там, ті вчителі, які хотіли дійсно нас чомусь навчити. І то було цікаво. То були такі, одиниці, скажімо так. Тому що бували такі предмети, такі вчителі, які їм то було не цікаво зовсім. Вони самі не дуже розбиралися в тому, що вони нам розповідають. Тому зацікавити, розказати, то було не так цікаво, як це може бути. І ще такий момент. Нас навчали, по-старому. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що зараз, може, щось змінилося, якось вчать дітей по-іншому, тому що, я так розумію, вони зараз онлайн дуже багато проводять. Треба знати в молодого покоління, як у них проходить той онлайн. Тому що нам розповідали, тобто нам давали ту інформацію, розжовуючи її і вкладаючи в голову вже готово. Мені здається, що краще навчити людину самі шукати ту інформацію і розбиратися в ній. Не сидіти на лекції, слухати, а дали інформацію. Якщо тобі цікаво, якщо ти мотивований сам то вчити, то ти розберешся, в тебе виникнуть питання, а вже при спілкуванні з професором, з викладачем, ти можеш розібрати ті моменти, які тобі не зрозумілі. А як ти обрала саме спеціалізацію свою? Ти спочатку знала, коли поступала в університет, чи то вже були якісь, коли ти щось побачила? Я хотіла бути хірургом. Тобто я не хотіла бути просто лікарем, я не хотіла бути гінекологом, стоматологом, терапевтом. Ні, мені всі казали,
ти що, хірургія, ти ж дівчинка, ну так не можна, давай там гінекологом. Мене це дуже ображало завжди. Думаю, ну що як можна ділити, да, професію на там дівчинка, мальчик, хірург і все. Онкологом то я вже стала, ну, так склалися зірки, так, ну, я То під час вже практики чи під час університету? Тобто я хотіла бути хірургом, я отримала спеціалізацію хірургія. Я закінчила інтернатуру в інституті хірургії, хоча це теж було так, ну, з перепонами, і взагалі моя інтернатура була в одному місці, а проходила я її фактично в інституті хірургії. І я потрапила в інституті хірургії абсолютно, ну, мені так пощастило, що я потрапила в відділення хірургії печінки. Зараз це моя спеціалізація, я вважаю, що це найцікавіша галузь хірургії і найцікавіша анатомічна ділянка, яка може бути в людині. Може, якщо б я пішла в інше відділення, то було б якось інакше. А потім, коли я співпрацювала в тому відділенні зі Скорим Денисом Ігоревичем, коли він в 16-му році пішов в онкоцентр, став там директором, то він мене туди запросив бути там завідувачкою відділення. Тобто так прийшла моя дорога в онкологію. До того я була просто хірургом. А може є якісь конкретні в тебе от під час того проходження, навчання, може якісь є, чим можеш поділитися, яку літературу ти читала, чи може якісь конференції відвідувала, де ще можна набрати знання і професійні навички? Це дуже важливе і класне питання, і саме про це я хотіла розказати, тому що про це якось не розповідають. От то, що я кажу про інститут, що в університеті тобі дають підручники, да, якими ти користуєшся. Але цим підручникам вже там кілька десятків років. І взагалі вся та література, яка, ну там вона радянська, потім вона українська, російська, я не можу сказати, що ну, вона точно має бути прочитана. Але ну, це то підґрунтя, яке там ну, десь повинно бути в базі. Але зараз ну, зовсім інша хірургія, зовсім інші знання. І ну, ми прекрасно розуміємо, що ті знання вони здобуваються і нашаровуються один на одного, ну не тут, не у нас. Вони, вся та наука вона відбувається в Європі, в Америці, в тих крупних центрах, які, ну, high-volume центри, та центр, який проводить величезну кількість там, операцій на одній ділянці. Ну, там, наприклад, клініка в Німеччині, де проводяться панкреатоденальні резекції. Їх проводиться там в день кілька десятків. А в Україні, ну, наприклад, в нашому онкоцентрі за 2001 рік ми провели 30, там, біля 30 таких втручань. Ну, ми не можемо називати себе high-volume центр. Ми ну, лікарня, яка може виконувати такі операції. Ну, це так для порівняння, де відбувається розвиток. Так, ну ми, звісно, радіємо, що у нас є ті спеціалісти, і вони залишаються і приїжджають з тих, навчаються в країнах і залишають, і приїжджають назад і можуть хоч 30 провести операцій. Так от, моя інтернатура, взагалі моє навчання, я вважаю, що пройшло дуже спокійно, класно, в мене не було булінгу жодного там, ані з приводу гендерної якісь питань, там ніхто мені не казав, що ти дівчина, тому ти не будеш хірургом. Не було також якоїсь такої дуже пригнічення з боку старших лікарів. Тому що, ну, я вважаю, що мені пощастило з того приводу. Але все одно був такий момент, що ну, є певні операції, які може робити тільки професор. Так? Ну і взагалі, що може робити молодий лікар? Ну, він може розрізати людину, да, і зашити, да, зробити лапаротомію і потім шви накласти. А все інше роблять лікарі, які там поважні, да, з високою шапкою на голові. Це з одного боку, ну так, ми навчаємось, але
коли людина до 40 або навіть більше років не має можливості зробити самостійну операцію, ну це не розвиток. Після 40 людина вже не розвивається так швидко і так могутньо, як може це робити до того віку. Тому ну, це така трошки заскорузла система, яку, я сподіваюся, ми колись поборемо. Тому що ну, тих професорів лишається ну, вже не так, я думаю, багато. На жаль, вони б могли передавати свої знання, але коли вони перешкоджають розвитку молоді, ну це теж не дуже добре. І тільки коли я прийшла в онкоцентр, я побачила, що може бути інакше. Що може людина, яка там всього на рік старше мене, може виконувати такі офігезні операції, які, ну, про які я тільки читала та бачила там на YouTube. А він їх, я зараз скажу про Артема Зелінського, з яким мені ну, дуже пощастило працювати разом. Що він їх не просто виконує, він не просто знає, що робити, він має досвід. Він має і досвід виконання таких операцій, і, що найголовніше, має досвід лікування пацієнтів після. Тому що виконати величезну операцію, ну, це ще не точка, це не фінал, це тільки самий початок, тому що потім ми починаємо лікувати пацієнтів. І ти можеш зробити класну операцію, а потім не знати, що з ним робити, і все піде на смарку. От. І з того почався дуже стрімкий розвиток, тому що я зрозуміла, до чого можна йти і де можна брати ті знання. Треба читати, дивитись, ну, треба знання брати взагалі всюди, де ти тільки можеш це зробити. Ну, ти пам'ятаєш якісь кроки, що там у тебе було? Ну, по-перше, то є Американська і Європейська асоціація онкологів, NCCN і ESMO, у яких є доступні абсолютно безкоштовно сайти, де є всі гайди, всі стандарти лікування і рекомендації до лікування будь-якої патології. Я тобі давала силочки, ти можеш їх прикріпити. Так, я обов'язково їх. ESMO, NCCN – це ну, те, що must have для онколога. Взагалі онколог повинен знати, що це. У них є додатки до мобільного, дуже зручні, там де табличні варіанти тих лікувань. Тобто ти знаєш патологію, ти відкриваєш рекомендацію і все по пунктах розписано, кому треба операцію, кому треба хіміотерапію, кому треба яке лікування, в якій послідовності і ну, абсолютно зі всіма зносками. Там є зноски на... А вибач, то на англійській мові чи на українській? Вони доступні, ну всі абсолютно доступні на англійській мові, є деякі перекладені на українську мову, є колоректальний рак є перекладений. Ну, треба подивитись по кожній патології, декілька є українською мовою. Є рекомендації для пацієнтів. Вони будуть корисні не тільки онкологам, вони будуть корисні для сімейних лікарів, тому що там є опис того, як себе поводити під час хіміотерапії, після операції, на що звертати увагу. Ну, про все, просто ну, по полочках абсолютно класно. В принципі, для початкового там, лікаря в онкології цього може бути достатньо. Щодо книжок, там я тобі скидала посилання на статтю. Так, обов'язково я там до опису внизу подивіться. Стаття, на жаль, російська, але ну, там людина просто такий провела ну, гайд по всіх для початківців, де можна що подивитися, що почитати. Треба не нехтувати ютубом, тому що ну, всі такі поважні хірурги, не всі, більшість поважних хірургів мають свої YouTube-канали, як, наприклад, Байдо Сергій, це хірург Лісоду, дуже потужний хірург, онколог, він лапароскопічно може зробити в животі просто, ну, напевно, все, що завгодно. Так само ми посилання дамо в описі до цього відео, так що можете переходити. Там багато чого є, і ссылки на літературу, все дамо. Тобто YouTube канал, якщо тебе цікавить конкретна операція, ти пишеш просто в YouTube, ну, бажано англійською мовою, ти пишеш назву операції і welcome, дивишся все, що тобі... Ну, тобто зараз це ніхто ні від кого не закриває. Якщо раніше треба було отримати доступ в операційну, щоб подивитися через плече, що там робить той професор, а ну, не завжди це можливо, то зараз ти можеш
відкрити інтернет і подивитися, просто не виходячи з дому. Не обов'язково їхати в якісь дальні експедиції для цього. Можна дивитися в інтернеті, можна їздити по Україні, тому що у нас, слава Богу, у нас вистачає хірургів, які відкриті до спілкування, і які потужні хірурги, які дуже розумні, і можна будь з ким зафрендитися в Фейсбуці, в будь-якій соціальній мережі, списатися та попроситися на... Чи є в тебе такий досвід спілкуватися з лікарями, чи як вони на то реагують, чи мають вони час ділитися? Я їздила, коли була маленька, я їздила до Котенка Олега Геннадійовича. Це просто ікона нашої української гепатобілярної хірургії, початківець, і я дуже задоволена. Я з'їздила, він тоді працював ще в інституті Шалімова, от я їздила до нього. А потім до нас приїхав Артем Зелінський, і в мене були всі майстер-класи вдома. То до нас їздили люди вчитися, можна було все дивитися, і пробувати, і навчатися. Я тут бачу, що у нас виходить, що крок до того, щоб розвиватися, так само важливо англійську мову знати. Так, а вже ж. Зараз англійську мову, мені здається, важливо знати для будь-чого. Не обов'язково її знати на B2, тому що коли починаєш читати статті, я коли писала свою кандидатську дисертацію, в мене все почалося з однієї статті великого, такої оглядової статті англійської. Я її розбирала, в мене була така англійська, who is in duty today. Я розбирала зі словарем, я її розібрала повністю, і кожна стаття має ссылочки на інші статті, і ти так ідеш, і бачиш вже, що тобі цікаво, і набираєш отакенний список літератури, виходячи з чогось одного. А потім по цепочці воно якось ланцюжкова реакція спрацьовує. І науковий англійський, він зовсім він не такий складний. Там немає якихось таких обертів. І якщо ти читаєш по своїй спеціальності, ти від статті до статті почнеш розуміти все краще, користуватися словником все менше і менше. Тому не треба цього боятися. Так, я пам'ятаю, як в іграх в дитинстві, як не було як зараз перекладу, то всі грали в англійські ігри, і, в принципі, крок за кроком їх і вивчали ту англійську мову. Звичайно ж, ходили на уроки. Мене там, наприклад, мама і родичі заставляли ту англійську вчити, але зараз я маю багато можливостей, маю 5 американських брендів і з всіма спілкуюся на англійській. Їжджу по всім країнам по виставкам, то для мене дуже важлива англійська. І зараз ще і іспанська, і українська, і російська. Тобто я завжди, і словацька ще, і завжди використовую, куди б я не поїхав. Тобто в тебе є, розширюються можливості до навчання. І так само багато зараз технологій, що ти можеш перекладати. Я користуюся і переклад, Google переклад, але краще зараз бачу, що є той Reverso, теж перекладач. Він там ще з інтелектом ChatGPT, і вони разом то перекладають, і ще можна декілька перекладів побачити, що більш до контексту. Можливості. І той ChatGPT так само перекладає. Тобто зараз любу статтю перекласти, я думаю, дуже легко і безкоштовно можна. А щодо, так не можна рекламувати, а вже ж піратські ніякі сервери, але я просто коли то дізналася про таку лазейку, я просто думала, боже, де ці знання були раніше, чому я не знала про це раніше. Є така штука, як SkyHub, і вони там трошки, це піратська платформа, там можна взяти будь-яку статтю, яка закрита, віднайти її в відкритому доступі.
Дуже зручно, не дуже правильно, порушує авторські права, але де молодого... Поки є така можливість, поки її не закрили, да? то можна швидко навчатися. Студенти ці $20-40 за статтю, ти не завжди це можеш зробити. І в принципі не завжди та стаття тобі потрібна. То ти можеш по назві, по абстрактах зрозуміти, що ніби там щось цікаве, а прочитати її і розчаруватися, і думати, то було останні $20, а я їх витратила. Також, наприклад, мені подобається ResearchGate. Це теж така соціальна мережа, теж я тобі ссылочку кидала. Там можна зареєструватися, собі підписатися на тих авторів, які тебе цікавлять. І кожного разу, коли в них виходить нова стаття, вони там її викладають. Вони можуть викласти цілу статтю, можуть викласти тільки абстракти, в них можна запросити статтю, тобто там написати, що будь ласочка, відкрийте мені доступ. А також, наприклад, UpToDate. Це такий дуже великий сайт, платформа навіть така для лікарів. І так, підписка на UpToDate, вона коштує грошей, але під час війни відкрили українським лікарям безкоштовний доступ. Я теж кидала ссылочку, там ссылочка не на саме UpToDate, а саме на сторіночку МОЗ, де можна перейти на безкоштовну реєстрацію. Про онкологію. Дивляться онкологи, я думаю, саме так буде називатися відео, і нас будуть дивитися саме онкологи, і їм буде то цікаво. А для молодих лікарів найголовніше це інтернатура та студентство – це час для навчання. Інтернатура, я так думаю, що більше, тому що студентство – це більш таке, ти вчиш все, ти там десь до кого ходиш на якісь чергування, то таке, ти все ж студент. А в інтернатурі ти можеш жити в лікарні, це твоє завдання твоє. І якщо комусь з лікарів, молодих лікарів, так випало, що ви бачите, що ви нічого не можете у свого ментора почерпнути, ніякої інформації, що він вас не вчить, то його можна змінити. Не треба втрачати ті роки, найцінніші роки, коли найпластичніший мозок, коли в тебе ще нема сім'ї, що ти обтяжений якимись обов'язками і не можеш собі дозволити чергувати днями, ночами. То треба використовувати той час на максимум. Якщо ти бачиш, що твоя лікарня не дотягує до твоїх бажань, до твого рівню розвитку, змінюй ту лікарню. В Україні достатньо потужних клінік, в яких можна і є чому повчитися. Не треба боятися, треба також дзвонити, писати або приїхати і сказати, я дуже хочу до вас на навчання. Так що все в наших руках абсолютно. І ще таке питання, найсмішніший випадок у роботі твоїй? Що? Найсмішніший випадок. Випадок найсмішніший? Я не знаю, так розказати найсмішніше. Чи є у вас там гумор, чи присутній гумор в твоїй історії? Онкологія, ти ж розумієш, онкологія це така не дуже весела спеціалізація, але напевно, що або може так мені співпало, що наш абсолютно класний колектив харківський, у всіх абсолютно класне почуття гумору. Тому без гумору, без шуток, без якогось позитиву та драйву не можна проводити стільки часу на роботі, приділяючи стільки часу чомусь серйозному. Треба якось розділяти, розбавляти. Тому смішно, весело, класно в нас було завжди. Чогось одного навіть не скажу, або, знаєш, такі спливають в голові моменти, які просто не можу розказати. Так, я пам'ятаю першу зустріч, коли я прийшов до вас з костюмчиками, приїхав на мотоциклі в Харкові, коли відкрив магазин і знайомився. І їздив з лікарями, то так, при тому, що це онкологічний центр. Я дуже радий, що лікарі все-таки вони сяяли, в них були якісь, не то що посмішки, але вони були такі добрі, і ту доброту, я думаю, що люди відчували в тому центрі і додавали тільки позитив.
Ну так, ну ти ж пам'ятаєш, що у нас молодий колектив. Так, так. І ну, це абсолютно не мінус. Я вважаю, що це був величезний плюс колективу, тому що ну, і така витривалість, така жага до знань, і така відданість своїй роботі, вона, ну, напевно, от з маличку повинна у лікаря бути. Тому що потім, ну так, є, а вже ж у будь-якого лікаря є вигорання. Тобто, якщо там ну, в 25 ти гориш і готовий там жити на роботі, то в 35 ти вже думаєш, що ну, я там ще кудись мені треба, там дитину з садочку забрати, там на тренування треба сходити. І взагалі я втомився, я хочу додому. Да? Ну, може не в 35, може в 55, але рано чи пізно це в будь-якому разі трапляється. У когось з'являються якісь свої інтереси. Тому коли люди, ну, це, ну, для мене це була завжди смішна ситуація, коли до мене в кабінет заходив пацієнт, а в мене ж на двері написано, да, там Писецька Маргарита Едуардівна, завідувачка відділення, кандидат медичних наук, всі діла. І заходить, я сиджу в своєму кріслі, і в мене питають, а Маргарита Едуардівна є? Я кажу, так. А де вона? Я кажу, це таке розчароване, ви? Ну, то для когось, ну, то розчарування в очах, що, типу, дівчинка, а дорослі є поряд з тобою. Таке розчарування, воно ну, не завжди виправдано, тому що ну, не треба порівнювати, а поставити на одну сходинку молодість та глупість. Да? Тут, ну, а вже ж досвідченість повинна бути. Але, ну, як я вже пояснила, що, як на мене, молодий лікар, він може дати пацієнту, ну, іноді навіть більше. Ну, так, за ним повинен стояти досвідчений, там, дорослий, все таке. Але, ну, той молодість того колективу, то завжди класно. Я за молодість колективу. І що в 80 років вже ходити повноцінно не треба. І не треба пускати навіть вже професором. Він може бути найрозумнішим, він може бути найкласнішим, але він повинен вчасно зрозуміти, що все досить. Треба там викладати, спілкуватися ну, передавати свій досвід. Ну, але вже якось вчасно зупинитися треба. А от тут виникає... Ну, так. Тут якраз виникає в мене питання, чи впливає той зовнішній вигляд успіху у кар'єрі лікаря, зовнішній, який він, як от тебе сприймали, так, першого разу, як ти думаєш, чи впливає той, як ти одягнути? А вже ж, лікар повинен виглядати перш за все здоровим. Коли ти приходиш за здоров'ям до людини, яка виглядає хворою, ну, така людина не викличе в тебе довіри. Тому лікар повинен бути здоровим. А здоровий вигляд – це опрятність, охайність, чистий одяг. Це раніше було, ну, може, навіть трошки модно, да, щоб лікар виходив заляпаний кров'ю після операції, і це виглядало так більш яскраво і більш картинно. Ну, я не вважаю, що це добре, і я вважаю, що лікар повинен бути чистим, доглянутим, в гарному костюмі, наприклад. Серіал, і вони там ходили, наскільки я пам'ятаю, це костюми Чирокі. Ну, є навіть у вас шапочки «Анатомія Грей». Так, у нас зараз це нова марка Barco, це американський бренд, так само. У нас зараз 5 брендів представлено. І так само є в нас від Barco Анатомія Грей, це на базі серіалу вони зробили нову таку колекцію. Ну, просто що дуже класно, коли вони такі всі однакові, такі там у інтернів один колір костюмів, у лікарів інший. Тобто ця от естетика зовнішнього вигляду мені дуже подобається. Тому до костюму я ставлюся, до вибору костюму я ставлюся дуже прискіпливо. І от, ну, Чирокі мене задовільняє. А чи впливає комфорт костюмів на робочий день і на настрій в кінці робочого дня? А вже ж, ну, коли в тебе, ну, от, наприклад, я користуюся оптикою при операціях, і цю оптику я чіпляю на брюки. Коли не дуже пружна резинка, то вона просто сповзає, і ти стоїш, і тобі треба щось підтягувати. Це не дуже комфортно.
Тобто все повинно бути так, щоб ти на костюм не звертав не звертав уваги. Тобто він є, але ти його не відчуваєш. Щоб він не був жарким, щоб він ніде не жав, не давив. Добре, поїхали далі. І як можна розвиватися лікарю зараз? Ще одне питання. Як вплинула війна на сферу діяльності? Ще одне питання. Зараз, як на мене, зараз є дуже багато варіантів для молодого лікаря для розвитку, і може вони були завжди, але зараз доступніше. Як я вже казала, що зараз доступна інформація, і ти можеш знайти все в інтернеті, в телефоні, не виходячи з дому навіть. Дуже корисними є вступи до реєстрації на сайтах спільнот. Наприклад, в кожній галузі є своя спільнота. Спільнота європейські, американські, там які завгодно, гастроентерологічних хвороб, гепатобілярної хірургії, онкології. І в кожній спільноті є свій сайт, і на кожному сайті є такий розділ, як fellowship, де можна знайти гранти, подати заявки, дуже багато різних грантів для молодих спеціалістів. Тобто, якщо тобі до 35, то дуже багато пропозицій, їх просто треба шукати і знаходити. Навіть наші спільноти вже почали таке робити. Я от сьогодні побачила, що Онкохаб зараз для молодих лікарів запускає теж такий кемпінг, він називається. Тобто, треба просто підписуватися на них і тримати руку на пульсі, слідкувати за їх сторінками в тому ж Фейсбуці, Твіттері. Вони постійно викидають якусь інформацію щодо поїздок, щодо поїздок до такого розвитку за кордоном. Але, як я кажу, що не обов'язково навіть треба почати з України, як на мене, то можна поїздити просто обрати тих лікарів, яких ти вважаєш для себе взірцями, і там списатися з ними, де поїхати до них в клініку. Там побачити те, що можна побачити тут, а потім вже їхати далі. І наступне питання, як вплинула війна на сферу діяльності? Кардинально змінила. Наша робота в Харкові, Харківський онкоцентр, за 5 років нашої там роботи, це була дуже потужна робота цілої команди. І якщо там перші роки ми боролися з зовнішніми ворогами, ми виробляли командність роботи, спрацьовувалися, наробляли свій власний досвід, то останні роки це вже була така робота, яка була стабільна. А коли робота стабільна, в ній розвиток вже йде не так потужно. Тобто, якщо там в перші роки це був розвиток, коли кожен член команди спонукає іншого до розвитку, щоденно, щомиті ти бачиш щось, чуєш, і тобі хочеться зробити краще, і ти заражаєш цією ініціативою команду, і так само команда тебе. То коли робота вже така стала, то розвиток не такий потужний. І отут розвиток виходить тоді, коли ти виходиш із зони комфорту. Власну мотивацію для того, щоб вийти з зони комфорту, мають не всі. От війна – це і був такий потужний пінок для виходу з зони комфорту. Коли ми змінили роботу, змінили місце, змінили місто. Коли в Харкові тебе вже знають, де ти працюєш, хто ти там, приходять по рекомендаціях, то приїхавши з Харкова у Львів, тут треба було заново виробляти той авторитет, і виробляти його вже, в тебе вже нема тої команди, ти сам по собі. Тобто, якщо в мене є ціле відділення, яке у кожного є своє завдання, то тут я сама, і мені треба зробити самі всі ланки того процесу, який вже був налагоджений. Але оглядаючись на 2 роки тому, я розумію, що потужний поштовх до власного розвитку. Я за ці роки, тобто там у Львові ми трошки попрацювали, потім у Рівному. Як я кажу, в мене не було тої команди, з якою можна було хоч голову пересадити, можна було зробити все, що завгодно. Тут я була сама в новій команді, з новими людьми абсолютно, з новими анестезіологами, що дуже важливо. В мене не було тої реанімації, яка була в Харкові, яка могла справитися з дуже складними завданнями. І те, що тут теж все склалося і вдалося тут налагодити роботу, це класно.
Це щодо мене, суто. Чи Тому впливала ти а якось на рухи, тобто на збір тої команди в Харкові і у Львові, і зараз де ти знаходишся? Ми на зв'язку. В принципі, всі члени нашої команди влаштувалися на цей час. Так, це вже не та робота, яка була. Ну просто що в Харкові до війни сталася зміна керівництва онкоцентру, і насправді саме оце більш за все вплинуло на долю Харківського онкоцентру. Навіть не війна, а та зміна руководства онкоцентру. Той час війни і ті роки тільки вплинули на те, що більш почали розвиватися, більш скорше розвиватися, ділитися опитом, там західна частина з України і восточна частина, ну, тобто пішли рухи, да? Ну, взагалі, просто не хочеться говорити взагалі про проблеми медицини України, тому що це, медична сфера України це як така велика хронічна хвороба, тому що проблем дуже багато, і ми їх, звісно, не вирішимо самі по собі. Тут глобальна проблема в цьому. З медициною в Україні дуже погано. І ситуація така, що і на Західній Україні, і в наших регіонах на східних у нас був в онкоцентрі осередок, як на мене, правильної онкології. Це був осередок, який його створила та команда, тобто створили ті лідери, які на той час були. Це був Денис Ігорович, який нас зібрав, це був Артем Зелінський, який привніс свій мозок в першу чергу, і свої вміння, і свої організаторські способності. Це був Кобзєв Олег, який потужно повпливав на розвиток всієї команди. І це була там онкологія, яка, це не значить, що в Харкові медицина там краща, ніж десь у Львові. Ні, зовсім ні. Я кажу про те, що було у нас в онкоцентрі, то було круто влаштовано, і ми над цим дуже працювали дуже ретельно. Коли я маю на увазі, чи можна то повторити, чи має якісь конкретні шаги? Кроки конкретні. Ми дуже хотіли повторити це у Львові, тому що у Львів ми приїхали теж такою командою. Якщо так в онкоцентрі працювало дуже багато людей, то у Львів ми приїхали. Я завідувач відділенням шлунково-кишкового тракту Женя Ільїн, Кобзєв Олег як завідувач торакального відділення, наш анестезіолог-реаніматолог Вова Мігера. От ми приїхали такою командою, в принципі, ми могли своєю командою закрити ще були лікарі з торакального відділення. Ми могли створити онкологічне відділення і працювати по всіх напрямках онкології. В принципі, ми цим займалися, і в нас це вдалося. Єдине, що нам не дуже пощастило з тим керівником, який у нас з'явився нашого відділення, і така робота, проіснувала 3 місяці, і потім ми зрозуміли, що просто він нам не дасть працювати далі, тому ми переїхали в Рівне. Тут вже ми розділилися, тому що я працюю в онкодиспансері, в онкоцентрі разом з Жені Ільїним, а торакальні лікарі працюють в обласній лікарні, в них там потужний кардіоторакальний центр, вони роблять там класні великі операції з апаратом штучного кровообігу, тобто це кардіохірургія, торакальна хірургія разом. Нема вже тої цілісної онкології, яку ми там планували створити. От для того, щоб створити так, як було в Харкові, тут треба, щоб адміністрація лікарні теж хотіла такого. Тобто, щоб нам дозволили, як в свій час в Харкові, щоб керівник цього закладу хотів такої замкнутої системи, яка б розвивалася. Тобто це треба викорінити все, що є невідповідне, і підвести під дуже високі рамки, дуже високі стандарти. На якому ми там рівні світовому знаходимося по хірургії в Україні?
Світовому по хірургії знову ж таки, ну не можна говорити про всю Україну. Є лікарі, які ну, коли до нас приходять пацієнти і питають, а що якщо я поїду за кордон? То ну, ми можемо сказати, що ми вам можемо запропонувати все те ж саме, що ви отримаєте за кордоном. Навіть що стосується хірургії, напевно, що наші лікарі більш відважні, і то, що ну, за кордоном роблять тільки там в обраних центрах, у нас можуть робити, ну, знову ж таки, обрані лікарі. Як і там, так і у нас не всі лікарні можуть зробити трансплантацію, не всі лікарні можуть зробити складну онковаскулярну операцію з пластикою судин, з там потужними якимись такими технологіями. В Україні теж це обрані лікарі роблять. Тобто розвиток іде, ми Розвиток іде, але ти розумієш, у нас розвиток іде, кожен лікар сам піклується про свій розвиток. У нас нема системи того розвитку, ну, системи нема, системи розвитку нема, і що найголовніше, у нас немає ніякого контролю якості. Тобто ніхто не контролює, як ти зробив. Ну, та сама там панкреатодональна резекція. Да? Лікар може сказати, я роблю панкреатодональні резекції. А як ти їх робиш? Ну, ніхто ж не перевіряє. Там лімфодисекцію виконано, віддалені результати, скільки людей вижило через рік після виконаної операції, скільки живуть через 3 роки, через 5 років, які в них якість їх життя. Ну, цього ніхто не контролює. Тому у нас кожен себе може назвати фахівцем, але насправді таким не бути. От, на жаль. І той розвиток, який відбувається, він іде, ну, в тих от спільнотах однодумців. Ну, тобто ти сам дбаєш про свій розвиток, якщо ти цього хочеш. Угу. Ну, тут є також питання, продовження цієї теми, чи є шарлатани в хірургії? Да. А вже ж, їх безліч, дуже багато. Чи є відгуки про хірургів? Як точно визначити гарного хірурга і професіоналізм того хірурга, якщо ти проста людина? Як ти можеш не попасти на шарлатана? В першу чергу. Це дуже складно. Тому що, ну, спитати, у кого спитати. Наші люди дуже люблять професорів. Тобто, якщо у людини є, ну, він професор, то він вміє все, він найкращий. Ну, це не завжди так, на жаль. Ну, це, напевно, люди просто такий спосіб знайшли, щоб хоч якось відокремити їх від шарлатанів. А вже ж. А які ще можна, може ти ж нам допоможеш підказати якісь кроки? На жаль, ні, тільки рекомендації. Тільки рекомендації. Я вважаю, що, ну, обрати лікаря по рекомендації або дивитися його, ну, знову ж таки, що ти подивишся? В Фейсбуці можна розрекламувати себе як найкращого просто. Так, і ну, просто зірка, да. Ну, тут питати... А рекомендація у друзів теж не факт, що всі друзі там одна і та ж проблема. Там одного зубу, другого там онкологія, третього там ще щось, третього температура. Золотого. Напевно, що золотого правила немає, а тільки рекомендації і кращі рекомендації колег. Тобто, якщо ти маєш довіреного лікаря, якому ти довіряєш, то ти можеш в нього питати, до кого звернутися. А вже лікар буде серед колег шукати тобі спеціаліста, до якого можна звернутися. Да, це теж, ну, не універсальний метод, тому що ну, тобі його можуть порекомендувати, а видасться не зовсім так. Теж буває. Так, важливе. На самом деле важливе питання. Тому дуже важливе. Люди, ну, в тому стані, коли вже проблеми є, то у них, в принципі, часу немає на то збирати ту всю інформацію. І тут, я думаю, що має бути якась, не знаю, підтримка якась, ще щось. Є якісь групи, які там підбирають, не знаю, як от за кордоном, не знаю, працюють, там підбирають лікарів, якісь лікування підбирають. У нас такого немає ще, да? Щоб... Ти розумієш, що до лікування за кордоном це теж така цікава штука. Ну, зараз під час війни це має сенс у онкологічних хворих, тому що наші пацієнти можуть отримувати за кордоном безкоштовне лікування. Це дуже важливо. А от до війни була така справа, що медичний туризм. Тобто за твої кошти тобі зроблять все, що завгодно. А треба воно чи не треба. Ну, тому я і кажу, що ми
можемо в Україні запропонувати таке саме лікування, як за кордоном. Ну, майже у всіх випадках. Є, а вже ж такі випадки, які краще робити за кордоном. Але ну, краще спочатку знайти спеціаліста вдома. Де можна знайти ту інформацію і комбінувати? Це і спілкування з колегами, і ті ж ютуб-ролики, де ти бачиш, як працюють колеги, і реклама, з якою до тебе приходять, і а вже ж це конференції, великі конференції міжнародні, на яких висвітлюються нові тенденції, нові технології. Якщо трошки так систематизувати, ми зараз говоримо про молодих лікарів, які ще як чистий лист майже, і які там не знають, навчаємося англійською мовою, тому що більш за все публікації виходить саме англійською мовою. І основний ресурс, напевно, для будь-якої спеціальності – це PubMed. Будь-які публікації, будь-яких журналів – це така велика бібліотека. Там не завжди є повні статті, є тільки абстракти, але PubMed – це повинен знати кожен. Потім така величезна бібліотека, як Springer, де зібрані теж такі нові публікації. Це теж така онлайн-бібліотека. Коли ти вже знаєш, в якій галузі тобі більш цікаво, ти можеш користуватися журналами тої галузі, які ти собі обираєш. Це можуть бути атласи хірургії, які перевидаються, виходять нові видання. Мій улюблений атлас – це хірургія верхніх відділів шлунково-кишкового тракту П'єра Алена Клав'єна. Я його маю в наявності, це моя гордість, мої бібліотеки, але, на жаль, в руках тобі його зараз не покажу, тому що величезна частина моєї бібліотеки залишилася в Харкові. Соціальні мережі. Дуже мені подобається ResearchGate. Це така спільнота, соціальна мережа, яка там нема просто фоточок та якоїсь такої інформації про життя, а там суто публікації, і є в мене підборка авторів, які мені цікаві, і я бачу, коли виходить в них нова публікація. Там є і повні тексти, є абстракти, можна попросити у людини повний текст, якщо він тебе цікавить. Телеграм-канали, спільноти онкологічні, де є, наприклад, хтось поїхав на ЕСМО і висвітлює новини, які виходять. Публікації нові, там закінчилися дослідження. Щодо досліджень, треба розуміти, що це таке, рандомізовані мультицентрові дослідження, як вони проходять і як інтерпретувати їх результат. На чому базується вся медицина? На доказовості. А доказовість, вона береться з досліджень. Тобто, якщо ми довели, що цей препарат вартий уваги, або цей метод лікування кращий, ніж попередній, це треба довести. Так просто ми один одному не віримо. То треба знати, що це таке, як проходять дослідження, і які проходять зараз по твоїй темі, які вже закінчилися, і що нового вони нам привнесли. І від того залежить, як ми міняємо тактику лікування наших хворих. Є такі платформи, наприклад, GMK, або і там Ingenious, вони є, українські сторінки в Інстаграмі, я теж тобі посилання. Дуже круті ресурси, на яких можна знайти інформацію. Якщо тебе цікавить якась прицільна інформація, то можна написати до авторів, там просити допомоги. Тобто зараз комунікація майже без меж. Ти можеш, якщо ти хочеш, якщо ти маєш клепку в голові, ти можеш це зробити. Ще в мене ще одне питання до тебе є. Який урок, може, і лайфхак можеш показати, передати для наших глядачів, лікарів майбутніх? Дуже корисно дружити з патологоанатомами і ходити до прозектури. З інтернатури у нас була дуже класна топографічна анатомія в інтернатурі, саме в ХМАПа. Ми там ходили до прозектури, тобто нам могли дати, наприклад, кілька метрів кишківника, який можна шити, або зробити якусь малу операцію, апендектомію, килу, тироїдектомію, трахеостомію. Такі операції ми робили. Можна брати на базарі, купувати, наприклад, десь є фото, я знайду, судинні шви ми відпрацьовували на свинячій аорті. Тобто судини, можна шити судини, кишківник, шлунок, це все там у свинки майже нічим не відрізняється, майже, але дуже схоже.
А потім, коли теж в інтернатурі я працювала з чудовим пластичним хірургом Калінько Олексій Петрович, він мене вчив робити внутрішньошкірний шов, і я брала курку і робила з неї Франкенштейн. Тобто шкіра курки, вона тоненька-тоненька, вона дуже схожа на шкіру повік. І от саме внутрішньошкірний шов я вчилася робити на шкірі курки. Ну, тобто зараз в інтернеті трапляється дуже багато якихось спеціальних установок для відпрацювання швів. Я вважаю, що це все зайве, тому що ти можеш купити курку, пошити її шкіру, а потім зробити чудово. Спочатку можна з нею погратися, а потім замаринувати. А вже ж той досвід відчуття тканин і та практика, яка у лікаря, хірурга формується в процесі його роботи, то ти її не сформуєш на курках та на інших органах. Вона формується в процесі роботи, але почати і відпрацювати якісь такі моменти можна самостійно вдома. Як піднявся рівень хірургії за 10-20 років роботи? Суттєво. Він суттєво змінився, і змінився характер хірургії. Якщо раніше основним то були руки хірурга, ножиці і шовний матеріал, то зараз змінився і сам шовний матеріал, і електрохірургія, не те, що вона зробила крок, вона біжить, просто розвивається. Постійно з'являються нові технології, нові апарати, вдосконалюються ті, що вже були. Якщо раніше у нас був монополярний коагулятор, біполярний коагулятор, то зараз у нас є технологія ліхашу, ультразвуковий скальпель, ультразвуковий дисектор, аблятори, безліч різних девайсів, в яких треба розбиратися. А звідки брати ту інформацію? Я був, наприклад, кожного року їжджу на виставку медика, яка в Дюссельдорфі проходить. Там 5 днів там виставка йде, але навіть за той час по конкретній там галузі, медичний одяг, я там не можу сказати, що я всю інформацію отримав за взуття, за одяг, який там був присутній. А про новітні там технології, роботи, які або лабораторії, або якісь там щось, взагалі тяжко мені сказати. Чи ти їздиш на такі виставки, чи як краще брати ту інформацію, яка там присутня? Тобто, я думаю, що там все нове подається за той час, як встигнути побачити всім лікарям. Чи треба то, чи ні? Саме на медичну виставку я не їздила. Більше ми їздимо на медичні все ж конференції, там онкологічні, тому що медичні виставки вони більш потрібні таким, як ти, хто дистриб'ютор, і займається своєю галузю. Тобто ти поїхав, дізнався, що нового, і потім привозиш це нам. Так само і в сфері там коагуляторів є фірми, які в них виходить щось нове, і вони приходять, нам розказують, або виставляють свій стенд на конференції, де збираються лікарі, і так само ти можеш підійти до стенду і побачити щось. Або бачиш у колег, або хтось з колег там щось нове зробив і про це каже, що от у мене така нова штука. Я як дистриб'ютор можу поїхати і взяти там щось, наприклад, той самий апарат дешевший, там може бути не такий якісний, там, наприклад. Де купити і що купити, це вже друге питання. Основне – це технологія. Якщо вона з'являється, то вона з'являється хтось перший, потім інші підхоплюють, роблять аналоги. І є ті фірми, яким ми довіряємо, які ми точно знаємо, що це потужний виробник, який робить якісне обладнання, то їм ми можемо довіряти. От як коли мені подарували новий апарат Aquamantis, це біполярна коагуляція з подачою водички, вона використовується для при резекції печінки для коагуляції поверхні. Я коли випробувала його в своїй операційній, я одразу про це написала пост, тому що мені то було цікаво, мені це сподобалося, і я хотіла розказати колегам, що таке є.
Так роблять деякі Може, є лікарі. якісь такі спеціальні блогери, так? Звідки можна також провідні Ні, хірурги за кордону тут чи які з скоріше, України. тут скоріше виробники. Це в А, їх інтересах розказати про щось нове, що виходить, щоб їх купили, нову технологію. Тому це скоріше виробники, які приходять і проводять рекламу. ну я знаю, що, от, наприклад, в мене я там 15 років вже одягом займаюся, але ще є багато лікарів, які не бачили, наприклад, там широкий лікіс одяг і ну, тобто, скільки часу. Я думаю, що я на всіх виставках і у всіх соціальних сітках, але я бачу, що Ти ну, знаєш, ці Чирокі це перший, я, до речі, згадала, що перший хірургічний костюм, який я замовила з Америки, це був саме Чирокі. Це були чорні штани і Так. так. Я, наверное, даже выйду на улицу. Немножко, знаешь, жутковато. Гудит тревога на улице, и свет вырубился. Но прилетов вроде не было. Дай Бог, Может, чтобы все просто не было в слышно? порядке, все были. Ага. Я просто смотрю, что ну, свет же выключился, щоб светло. Костюм, який я придбала, був Чирокі, і в інституті хірургії на той момент не ходили в таких костюмах, ходили в однотонних, звичайних білих або зелених. І в інституті хірургії працює така жіночка дуже літня, вона старша сестра опорблоку Юлія Григорівна, вона була медсестрою у Шалімова. І вона медсестра опорблоку, і зараз теж вона досі там працює, я не знаю скільки їй років. І от вона, коли мене побачила в тому костюмі, каже: Діточка, а це у тебе що, улична одежда? Було так дуже цікаво. Я доказувала, що ні, це хірургічний костюм, так треба. І мені здавалося, що фірму Чирокі знають всі. Але коли ми з тобою записали відеоролик рекламний, пам'ятаєш, то Так, мені так. стільки лікарів зателефонували з питанням: а що це, де купити? Ще одне питання, будь ласка, як відстежувати свої помилки і робити записи, щоб інші не допускали тих помилок і де їх знаходити, ці записи. Це дуже важливо, дуже слушне питання. Як я вже казала, що у нас така проблема ну, загальномедична, що у нас немає аналізу якості роботи, ну такого системного аналізу. Він є такий формальний, але ну насправді аналіз якості роботи кожного конкретного лікаря зробити дуже важко. І свідомий лікар повинен робити це сам, аналіз своєї роботи. Треба розбирати помилки, треба розбирати ускладнення обов'язково, треба лікувати ускладнення. Ну, у нас в онкоцентрі було таке, що про кожного пацієнта повинен знати кожен лікар відділення. Тобто, коли ми робимо обходи всі разом і дивимося всіх пацієнтів. Якщо це не твій пацієнт, це не значить, що ти не повинен приймати участь в обході. Тобто ти повинен знати все, щоб якщо щось трапиться з пацієнтом, а лікуючого лікаря не буде поряд, щоб ти міг теж знати, що з ним трапилося. Угу. Треба розбирати патологоанатомічні конференції, повинні проходити неформально, а з розбором причин, з розбором ну, всіх кроків, які були під час лікування пацієнта, і робити віддалений аналіз. За там 3-5 років зробити зріз даних, аналіз ускладнення, які були результати. Там, ну, взагалі ідеальний варіант, коли ти ще маєш фоллоуап пацієнтів, щоб знати, скільки пацієнтів живі на якийсь час. От, ну, але це вже такі про суто онкологічні результати, і це вже складніше. Аналіз роботи, і якщо в тебе була операція, дуже ще класно фільмувати. Завжди під кінець операції ми знімаємо операційне поле з коментарями. І потім ти можеш проаналізувати, що було у даного конкретного пацієнта, які там були моменти. Якщо у пацієнта трапляється релапаротомія, то ти можеш повернутися, подивитися, що було. Ну, це корисно теж. Фільмувати, фотографувати.
Є хірурги такі світового рівня і клініки світового рівня, які не бояться показувати свої помилки і роблять аналіз своїх помилок. Ну так, прямо от клініка випускає огляд з результатами роботи, з розбором своїх і невдалих випадків також. Українські клініки такого не роблять. У нас зазвичай нема ускладнень, у нас нема літальності, у нас все класно, і рівень результати кращі, ніж в світових клініках. Так виходить. Ну, насправді це зовсім не так, просто нас прийнято не показувати свої помилки. Але вони у всіх є, і треба їх знати, і хоча б свої помилки бачити, аналізувати і не допускати надалі. Так, добре, ми можемо попросити всіх лікарів, хто нас бачить, ділитися так само цією інформацією, бо тут дуже важливо передавати так само цей досвід помилок, я так думаю. Ще є пару питань, що ти дивишся, що тебе дратує, і поради пацієнтам. До війни мені дуже подобався Four Surgeon Club. Ну, в них були класні лекції, класні розбори дуже складних випадків, цікавих операцій з обговоренням, так що рекомендую ті записи, які в них були до війни, вони дуже-дуже слушні. Після війни щось я пару подивилася, таке не зайшло, і в принципі це вже не так актуально. Лікарі, коли виставляють щось нове, то це теж дуже цікаво. Сергій Байдо, Денис Федоров в інституті Шалімова робить лапароскопічні резекції печінки. Є такий навчальний, як їх назвати, ну, типу школа, CSI, може, чув, від Бови. Вони проводять майстер-класи, і до нас дратує, коли твої керівники не зацікавлені в розвитку. Коли ти вказуєш на проблеми і кажеш, як їх можна вирішити, тебе не чують і кажуть, що це неможливо. Ну, тобто ти стоїш на місці, коли міг би вже бігти вперед. І дратує непрофесіоналізм колег. Що ще? Ну, не можу сказати, що прямо мене багато що дратує. Є те, що засмучує. Засмучує, Ну, коли добре, пацієнт до тебе приходить, коли до тебе приходить пацієнт, якого вже полікували всі, хто тільки міг, але лікували або не від того, або не так, як треба, і пацієнт вже виснажився просто і морально, і матеріально, і ти йому кажеш, що от твій шлях, треба робити так і так, а він такий, типа, ні, я вже не хочу, або там в мене вже нема коштів. От це теж дуже засмучує. І що ти можеш такі, може, поради якісь пацієнтам, так само, таким пацієнтам дати або іншим пацієнтам? Поради пацієнтам звертатися до лікарів, як ми з тобою вже говорили, що, ну, напевно, шукати лікаря по рекомендації. Якщо тобі не імпонує лікар, або тобі здається, що ти йдеш хибним шляхом, запросити альтернативну думку. Ну і доказовість лікаря. Якщо лікар аргументує свою позицію, спираючись на якісь дослідження або там, ну, стандарти міжнародні, які, до речі, доступні, пацієнт теж може з ними ознайомитися. Якщо ти бачиш, що ну, лікар обґрунтовано дає тобі рекомендації, це класно. Якщо лікар просто каже, що я 100 разів так робив, то воно класно виходить. Ну, досвід – це теж добре, але ну, трошки минули ті часи, коли лікували тільки з власного досвіду. Так. Так що це важлива інформація так само для... Да, тому що ну, вітрянку мазали зеленкою, да, і мазали її багато років, і вважали, що так воно добре. Зараз довели, що зеленка ну, зовсім не те, що треба. Але ну, досвід же ж був, ну, все було нормально, всі ходили зелені. 100%. Дуже дякую тобі за багато такої інформації в такий складний час для України, що ти маєш можливість натхнення все-таки ділитися тою інформацією. Сьогодні завадило. Сподіваюсь, що не було ніяких прильотів. Ну, я не чула, що були якісь прильоти, але щось трапилося за світлом. Зараз буду з'ясовувати. Так.
Дякую тобі дуже ще раз. До зустрічі. Так, До гарного зустрічі. дня, до побачення. Гарного дня. Якщо маєш час, я буду там відправляти всі питання, все, що там глядачі Мгм. будуть писати. І Добре. по можливості там будемо спілкуватися з Так, а вже ж. глядачами. Дякую. Да, па.